Про розслідування російських воєнних злочинів поговоримо з наступним гостем. Це Ар'є Мора, представник Ukrainian Legal Advisory Group, член коаліції «Україна. П'ята ранку». Я вас вітаю, пане Ар'є. Вітаю. От в попередньому сюжеті ми побачили, як на Запоріжжі поліцейські фіксують воєнні злочини росіян. До цієї роботи залучені громадські організації. Ви, власне, як представник однієї з них, розкажіть, будь ласка, як відбувається фіксація злочинів, щоб потім це можна було представити як докази в міжнародних інстанціях? Ну, можна розділити процес документування, напевно, на два таких основних види. Це, власне, документування на місці події. Тобто, ось так само, як ви бачили тільки що, і ми бачили тільки що у сюжеті, коли група виїжджає на те, що називається field mission, тобто на місце події, і дивляться на те, що можна зафіксувати, фільмують, збирають, говорять зі свідками. І інший такий великий пласт роботи, який особливо поширений у випадку з війною, яку Росія веде проти України, це документування злочинів на базі відкритих джерел, тобто те, що доступно в інтернеті, в онлайні, в соцмережах, пости, відео і так далі, тому подібне. Важливо тут, що процес документування, він включає в себе не лише саму фіксацію, тобто важливо правильно взяти, зібрати ці матеріали, але також потрібно їх правильно зберегти, щоб вони не пропали потім, щоб їх можна було верифікувати, тобто перевірити, чи вони є достовірними, і далі вже передати комусь в роботу для розбудови юридичних справ, чи до правоохоронних органів, чи до юристів, які займаються цим питанням у неурядовому секторі і так далі, тому подібне. Тобто це такий достатньо великий комплекс правил і процедур, які важливо робити у відповідності до міжнародних стандартів, щоб потім ці матеріали, ця інформація могла бути використана як доказ у судах. А якщо говорити про якісь конкретні приклади з вашої практики, от ви можете навести якийсь приклад, який вам особливо з якихось причин запам'ятався? Ну, останнім часом конкретно наша організація мало займається безпосередньо документуванням в полях або на базі відкритих джерел через те, що ми сфокусувалися на роботі з те, що називається кейсбілдингу, розбудови справ, але точно можу сказати, що один із таких, і особливо в контексті нещодавних подій, ще рік тому, вже більше ніж рік тому, якщо пам'ятаєте, був удар по торгівельному центру в Ретровіль в Києві. І, власне, там проблема була не лише з тим, як цей удар було здійснено, там і інформацію пов'язану із хто де розміщувався і так далі, а що ця подія, там було застосовано тактику, те, що називається double tap, да, коли прилітає спочатку один удар, на нього виїжджають рятувальні служби, пожежники, приїжджають журналісти, і потім туди, коли вже ще більше цивільних знаходиться на цій території, приїжджає, власне, і прилітає другий снаряд, друга ракета, і, відповідно, вона вражає тих, хто приїхав на місце події. І ми документували це питання, цю подію, власне, з відкритих джерел, і тут важливо мати якомога більше інформації. І для громадян, да, для тих, хто просто, для нас усіх, для українців, важливо пам'ятати, що безумовно, якщо ми опиняємось в нас на території, да, чи у місці, де відбувається ймовірний воєнний злочин, де відбувається обстріл чи щось таке, по-перше, важливо пам'ятати про свою безпеку, якщо ви навіть плануєте щось зафільмувати. По-друге, звичайно, важливо пам'ятати про те, що за розкриття інформації, пов'язаної, ну, наприклад, із переміщенням української техніки військової чи роботи протиповітряної оборони, може наставати відповідальність, тому що це шкодить нашому суспільству, державі і армії. І тому важливо враховувати всі ці фактори, якщо навіть як звичайна людина, що також є поширеним явищем в нашому випадку, ви маєте змогу щось зафіксувати. У такому випадку ми радимо, по-перше, не публікувати цю інформацію насамперед, а краще прямо надіслати її правоохоронним органам, правозахисним організаціям,
тим, кому ви довіряєте, щоб вони вже обробили цю інформацію, оскільки, звичайно, це дуже чутлива інформація, чутливі матеріали. І якщо ми хочемо допомогти встановленню правосуддя, важливо дотримуватися цих правил. До речі, цю тактику подвійних ударів, про які ви згадали, здається, дедалі частіше росіяни використовують. Так було в Покровську нещодавно, в Куп'янському районі теж було саме так. А розкажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з Офісом Генпрокурора України? Як відбувається така співпраця? В нас є в коаліції, яку ми представляємо, коаліцію «Україна. П'ята ранку», є достатньо багато організацій з різними фокусами роботи. Деякі з них прямо документують і потім передають інформацію, чи всю, яку вони документують правоохоронним органам, і вони потім її приймають, аналізують, правильно оформлюють процесуально, тому що для того, щоб поліція, або Служба безпеки України відкрила провадження, потрібно правильно процесуально оформити ці матеріали, не можна їх просто взяти і почати над ними працювати. Також, що ми періодично робимо, це відповідаємо на запити щодо певної інформації, щодо тих чи інших фактів чи подій. Тобто, наприклад, розслідується якась справа, і органи правоохоронні, вони шукають додаткову інформацію, або яка прямо була свідчила про вчинення того чи іншого злочину, або яка допомагає встановити контекст, тобто що відбувалось в момент, коли ймовірний найтяжчий злочин було вчинено. І тоді організації, які збирають цю інформацію, можуть на відповідь на цей запит, власне, надати таку інформацію. Для цього важливо мати якісний і надійний архів матеріалів, які ви збираєте, як з закритих джерел, так і з відкритих джерел. І, власне, для цього ми, наприклад, працюємо із організацією Mnemonic, яка будує український архів, щоб створити базу відкритих джерел, яка є надійною, не втратиться, навіть якщо щось в онлайні колись хтось видалить. І тоді на запит різних стейкхолдерів, як правоохоронних органів, так і інших міжнародних інституцій або організацій, вони можуть надавати таку інформацію для подальшої роботи з ним. Пане Ар'є, я вам дуже дякую за розмову, було дуже цікаво. Це був Ар'є Мора, представник Ukrainian Legal Advisory Group, член коаліції «Україна. П'ята ранку».